На голів РДА Закарпаття здійснюють тиск. Окремі групи громадських активістів змушують очільників районів писати заяви на звільнення. В обласній адміністрації розцінюють такі заклики як політичне замовлення та наголошують, жодних заяв ніхто писати не буде. В одному з районів були навіть конкретні дії, коли прийшла група людей, почала вимагати від голови районної державної адміністрації, щоб він написав заяву на звільнення за власним бажанням. То в зв'язку з цим я хотів би сказати, що жоден голова місцевої адміністрації або особа, яка уповноважена виконувати його функції, писати заяву під тиском не буде на звільнення. По-перше, тому що керівництво місцевих адміністрацій забезпечує життєдіяльність увіреної території. Без голови адміністрації або особи, яка уповноважена на функції, неможливо видати жоден розпорядчий документ, в тому числі, наприклад, про виділення пільг, субсидій, про фінансування бюджетної сфери, медицини, освіти, соціального захисту. Згідно із законом України про місцеві державні адміністрації, голови РДА призначаються президентом на термін його повноваження. Тож в адміністрації наголошують, допоки новообраний голова держави не вступить на пост президента, всі чинні голови РДА виконуватимуть свої обов'язки, як цього вимагає закон.